ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про найважливіше на цю мить у студії Юлія Сенек. До понеділка, 30 серпня, по усіх Сполучених Штатах будуть приспущені прапори у пам'ять про американців, які загинули напередодні в Афганістані під час терактів. Після денних вибухів пізно ввечері в Кабулі пролунали ще кілька. Кількість загиблих суттєво зросла. Американських вояків – 12, цивільних – понад 100. Серед них – жінки та діти. Таліби засудили напад. Відповідальність взяло на себе місцеве угрупування, пов'язане з ІДІЛ. Данія та Бельгія з міркувань безпеки припинили польоти до Кабула. Німеччина заявила, що завершила місію евакуації, як і планувала раніше. Британський прем'єр повідомив, що його країна продовжить вивозити людей з афганської столиці. Американський президент Джо Байден виступив із зверненням до нації, запевнив, що Штати доведуть процес евакуації до завершення. Він не бачить доказів, що таліби змовилися з Ісламською державою, а отже, навряд чи причетні до нападів. Байден наказав своєму командуванню розробити оперативні плани із завдання ударів по об'єктах та керівництву ІДІЛ. Запевнив, винні будуть покарані. Тим, хто скоїв цей напад, а також тим, хто бажає зла Америці, знайте, ми не пробачимо, ми не забудемо. Ми вас вистежимо і примусимо заплатити. Я буду захищати наші інтереси та наших людей усіма доступними мені способами. За минулу добу у штабі ООС зафіксували 3 ворожі атаки. Один наш армієць дістав кульове поранення, його госпіталізували, стан здоров'я стабільний. Під ворожим вогнем опинилися оборонці Новолуганського та Авдіївки. Найманці били переважно з мінометів та стрілецької зброї. Поблизу Оріхового обстрілювали наші позиції з протитанкових, ракетних комплексів. На щастя, бойових втрат серед українських армійців немає. У Миколаєві вибухотехніки, поліцейські і нацгвардійці вчаться знешкоджувати злочинця, підривника та рятувати людей, які опинилися в зоні небезпеки. Тактично спеціальні навчання тривають 3 дні, почалися напередодні. За легендою, житель міста знайшов під мостом підозрілу коробку і повідомив про неї поліції. Правоохоронці терміново виїздять на місце, виводять з переправи людей, оточують потенційно небезпечну зону. Місцевих жителів попереджають про перевірку документів та евакуацію з найближчих будинків. До навчання залучають усі підрозділи Нацполіції і Нацгвардії області. Сьогодні Богдану Ступці виповнилося б 80 років. Справжній патріот своєї землі. Ще за життя його називали актором номер 1. На його рахунку більше 200 ролей у кіно і театрі. Хай де він не знімався, завжди казав «Я – український актор». Та 9 років тому Ступка пішов в життя. Його обожнювала публіка не лише в Україні, а й за її межами. Більшість його ролей увійшли до літопису сценічного та кіномистецтва України. Саме Богдан Ступка заявив світу про український кінематограф та отримав чимало міжнародних нагород. Іноді здавалося, що не потрібні слова, достатньо одного його погляду. Та 9 років тому актор пішов в життя. З нагоди ювілею колеги і рідні підготували низку заходів. Виставу «Пергюнд», виставки сценічних костюмів і світлин. Любов до мистецтва Богдану Ступці з дитинства прищеплював його батько, який був співаком. Він горів своєю творчістю і випромінював неймовірну любов. Кожну зіграну роль Богдан Ступка пропускав через себе. Його герої у кіно і театрі завжди були глибокими і цікавими. Він не боявся іноді бути кумедним і сам любив жартувати. «Мерседес» представив свій останній комерційний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання в лінійці «Сітан». Нові моделі фургонів надалі будуть лише електричні. «Сітан» – найдешевше авто бренда «Мерседес». Як і попередник, він збудований на базі «Рено Канго». Авто має оригінальні бампери і фари. Салон повністю змінили. За доплату пропонують навіть кольоровий дисплей і автоматичну коробку передач. Двигуни не чіпали, бензинові на 100 і 130 коней і турбодизель дизелі на 75, 95 і 120 сил. Наступного року вийде й електрична версія із запасом ходу на 280 кілометрів. У продажу нові «Сітани» уже з вересня. Від 24 тисяч євро за пасажирську версію вантажні стартують із 17. Ще 2 медалі сьогодні вранці здобули українці на паралімпіаді в Токіо. Наша Юлія Павленко виборола бронзу у стрибках у довжину, а Владислав Білий став 2-м у метанні списа. Тож на цю мить в України вже 11 нагород, і це 5-те місце у світі за кількістю медалей.